вимагаю, аби всі СМІ зараз з'явилися тут. Ті телеканали, які ще є патріотичні, вони мають транслювати мою вимогу. Я вимагаю зараз, аби телеканали всі з'явилися сюди. Я вимагаю, аби закрили телеканал наш. І ми будемо боротися всіма можливими способами. І щоб сьогодні не сталося, я закликаю всіх патріотів іти до телеканалу наш і всіма можливими способами його закрити. Я вимагаю, аби всі телеканали проросійські були закриті. І ті українці, які ще не долучилися до нашої боротьби, приєдналися до неї. Ідіть прямо зараз до телеканалів, блокуйте проросійські канали, блокуйте проросійські СМІ, тому що іншим способом боротися неможливо. Поліція працює на сепаратистів, поліція працює на ворога. Я вимагаю, аби Аваков з'явився прямо сюди. Я вимагаю, аби сюди приїхали всі телеканали, аби транслювати мою промову.